9 травня. Ну, це спогади, можна сказати, про людей, які віддали своє життя. Це дійсно, ну, можна відмічати. Але такі роки пройшли, та вже зовсім друге покоління. Веніся каже, що ну, помало люди забувають, особливо молодіж, це свято. А старші люди ще все пам'ять. У мене тесть був, до Берліна дійшов. Так що я мушу пам'ятати. Я не можу сказати, що це великий праздник, велике свято, тому що багато загиблих. Це в першу чергу День пам'яті. 9 травня, у мене день народження 9 травня, це велике свято. Дуже багато трагічних трагедій принесла війна, які не можна оцінити. Ну, мені здається, немає такого, що можна оцінити. Так, це День перемоги. Так, мої десь там діди і бабки воювали, приймали участь у військових діях. Так, це для них світлий день і для нас так само це світлий день. Ну, щоб там ми зараз щось особливо виділяли в цьому дні, я рахую, що це ненормально. Історія розкладає зараз багато речей на місця, і ми бачимо, що не все так однозначно було, особливо в нашому краї. Мова йде про Закарпаття, мова йде про Західну Україну. Не все однозначно було. Я проти фашизму, я проти тих всіх речей, які... Я взагалі проти війни. Для нашої сім'ї це огромний праздник, тому що от прадідушка цих дітей воював в Севастополі. Був пленен, потім отримав лагеря німецькі, відсидів там, після совєтські лагеря запленення. Так що для нас це огромний праздник. Наша их бабушка, прабабушка, тоже во время войны сплавляла лес на Енисее, работала в шахтах, ковала эту победу. Теперь наши дети ничего не имеют. Ни памяти, ни любви, ни понимания. Очень жаль.